У випадку аварії на Запорізькій атомній електростанції першочергово треба зайти до укриття, підвалу або середини будинку, триматися подалі від стін та даху, надіти маску, респіратор або ватну марлеву пов'язку. Також при собі мати дводенний запас води та їжі в герметичних ємностях. Увага всім! Всі отвори в будівлі потрібно герметизувати скотчем або мокрою тканиною. Також вимкнути кондиціонери та обігрівачі, каже генеральний директор Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. Створіть запаси бутильованої питної води, придбайте очищену питну воду і залиште у себе вдома. А також створіть запаси технічної води і створити собі запас за розрахунку 20 літрів на одну людину. Будь-які продукти харчування, які мають герметичну упаковку. Це консерви, це вакуумовані продукти. Проте розраховуйте на те, що запас їжі вам потрібен на дві доби. Перша доба – перечекати, коли буде об'явлена евакуація. А друга доба – для того, щоб безпечно евакуюватись до визначеного місця для евакуації. За словами Тараса Тищенка, як тільки пролунало попередження про радіаційну небезпеку, треба випити калій-йодид. Втім, каже, його не можна вживати людям, які мають захворювання щитовидної залози та старшим за 40 років. Якщо ви ще не отримали калій-йодид, а вам він показаний, ви повинні звернутися до свого сімейного лікаря в центр ПМСД або в амбулаторію і отримати запас пігулок Є. Після отримання сигналу про ядерну небезпеку, ви повинні знаходитись в укритті щонайменше одну добу. За добу рівні радіації знижуються в сотні разів. Почувши сигнал тривоги, треба вимкнути радіо, телебачення або інтернет та прослухати вказівки від місцевої влади. Покидати власне укриття можна лише після офіційного дозволу рятувальників, поліції або інших державних структур. Під час евакуації для дітей та тварин потрібно підготувати записки з їхніми даними та контактами близьких та прикріпити їх на одяг. Головний фахівець відділу інженерно-технічних засобів та оповіщення Кирило Кузьменко розповідає, також необхідно зібрати тривожну валізу. Людина одразу почувши сигнал повітряна тривога або увага всім, одразу взяла тривожну валізу і покинула місце. В тривожну валізу входять саме головне, це треба туди зложити документи, паспорта, дублікати ключів від квартири, машини. По-друге, це продуктові набори, питна вода на 2 дні, сірники, ліхтар, радіоприймач, якщо ви будете знаходитися у захисній споруді, змінний одяг, захисні пов'язки. У разі надзвичайної ситуації під евакуацію підпадають близько 138 тисяч людей. Це жителі Біленьківської та Долинської громад області, а також Хортицького та частини Дніпровського районів Запоріжжя. Втім, нині ситуація на Запорізькій атомній електростанції контрольована. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.